Чорні клуби диму, які було видно за сотні метрів. 9 квітня у середмісті Слов'янська горів очерет та суха трава. Повідомлення про це надійшло до пожежної служби у 14:30. На місце негайно виїхали 4 рятувальника та 1 автоцистерна. Через сильний вітер вогонь став швидко розповсюджуватись, тому рятувальники залучили ще одну машину. Займання охопило площу у 1,5 гектара – від соляного провулку до вулиці Мартиненка. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Щоб погасити полум'я, пожежним знадобилося 3 години. Минулої доби рятувальники Донеччини виїжджали на гасіння пожеж 17 разів. У 13 випадках горіла суха трава, очерет та сміття.